Андрій Якимачко сьогодні прийшов влаштовуватися водієм у Івано-Франківське комунальне підприємство «Електроавтотранс». Дістався я від друзів, що працював вакансію, працював раніше по місту на маршрутних транспортних засобах. І на жовтих, і ще на карсанах синіх. Тут є повний соцпакет, є. Ну, робота по зміну не цілий день. Як розповіла начальниця відділу кадрової та юридичної роботи підприємства Тетяна Корольчук, відсьогодні почався набір водіїв, адже підприємство отримало новий транспорт. Сьогодні до обіду вже принесли документи на оформлення 5 водіїв. У нас є черга, досить таки немаленька. Бажаючих дуже багато є до нас йти на роботу, тільки не завжди є вільні вакансії. Як тільки звільняється якась вакансія, тоді ми можемо прийняти іншого працівника. Вони підуть на стажування. У них буде 30 годин, дається їм стажування. Потім вони будуть приймати автобуси паралельно ще. За кожним буде закріплений свій автобус, і вони будуть працювати далі. Віктор Оріщак працює водієм у комунальному підприємстві з весни. Саме тоді, каже, виникли проблеми на попередній роботі. Працював я в приватній фірмі, водій по сумісництву, начальник відділу транспорту. Прийшов сюди, ну, так склалося, що там не було такої вже аж роботи. Мабуть, карантин ввів свої корективи. У мене на роботі, так, будемо казати, що відправили нас, були, ну, відпустку, а решта потім, ну, було роботи, але не такої вже ж. І я так думаю, що не тільки в мене, то багато по роботах такого. Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк розповідає, що карантин позитивно вплинув на кадрову ситуацію на підприємстві. У зв'язку з тим, що кордони зараз частково закриті, на підприємстві зараз працюють досвідчені водії. У черзі на роботу 50 водіїв. Поки що мають змогу прийняти тільки 18. Зарплата у водіїв – від 10 до 20 тисяч гривень. Всі знають, що багато українців працюють за кордоном водіями великогабаритних вантажів. Так? Ну, люди поприїжджали за кордону і хочуть працювати в Україні. Ми намагалися створити умови для того, щоб у нас дійсно була ця черга. Коли можна відбирати кращих працівників, коли можна застосовувати систему преміювання і покарань. Тому для нас це дуже добре, коли у нас є черга. Коли дійсно у нас є багато бажаючих. І це пов'язано, напевно, що з тим, що люди поверталися за кордон. Ми розуміємо, що якщо буде відтік назад за кордон, то ми не хочемо цих людей втрачати. Заступник директора обласного центру зайнятості Тарас Басюга телефоном розповів, що зараз є попит на робітничі професії. Пік безробіття був влітку. Разом із тим, за словами Тараса Басюги, говорити про те, як червона зона вплинула на рівень безробіття, ще рано. Якщо брати за період карантину, то було зростання кількості зареєстрованих безробітних. Найбільше, найвища кількість – це було в літні місяці. Якщо порівнювати з літніми місяцями, то зараз зменшилося. На початку карантину це було близько 9 тисяч безробітних, в літні місяці це десь припадає на липень місяць, це було близько 17 тисяч безробітних, а зараз на обліку перебуває 13 300 безробітних. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.